комунальна інфраструктура міста працює в звичному режимі. Проводиться ямковий ремонт доріг, наложиться дорожня розмітка на пішохідні переходи. Підготовлюємо теплу мережу нашу до нового опалювального періоду. Завершується ремонт водогону по вулиці Соборній. Заклади освіти готуються до проведення ЗНО. В цьому році воно буде проведено у наших двох смілянських школах. У 9 дитячих садочках на сьогоднішній день перебуває 301 дитина. Завершили роботу оздоровчі табори для наших смілянських діток, а також для дітей внутрішньо переміщених осіб. Оздоровилося 335 дітей. Проводимо роботу щодо надання гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам, а також надання допомоги волонтерам для Збройних сил України. Хотів би повідомити внутрішньо переміщених осіб завтра, тобто 22 числа, у приміщенні управління праці соціального захисту буде проводитись видача талонів внутрішньо переміщених особам для отримання гуманітарної допомоги одного з благодійних фондів. Чим це визвано? Визвано тим, що одна із умов отримання цієї допомоги – це отримання талонів для наших внутрішньо переміщених осіб. Завтра в приміщенні управління праці та соціального захисту з 9 години буде видача цих талонів і на слідуючій неділі орієнтовно отримання цієї допомоги буде здійснено 29 липня, тобто в п'ятницю. Якщо зміниться час, вам буде додатково повідомлено. В понеділок, 25 числа, з 9 години ранку буде здійснюватися видача гуманітарної допомоги. Будь ласка, приходьте, отримуйте, і хотів би маленьке уточнення зробити, оскільки ми отримали цю гуманітарну допомогу в картонних коробках, будь ласка, подбайте про її транспортування до вашого місця проживання. За кошти працівників виконавчого комітету був придбаний черговий автомобіль для наших Збройних сил. Автомобіль на сьогоднішній день проходить технічне обслуговування, і після його проходження автомобіль буде передано нашим смілянським воїнам із батальйону територіальної оборони. Крім того, хотів би звернутися до приватного бізнесу. Шановні, якщо ви маєте вільні площі і готові їх передати в оренду для релокації заводів, фабрик, які на сьогоднішній день перебувають в зоні окупації, будь ласка, звертайтеся в управління економічного розвитку із вашими пропозиціями. Якщо коротко, у мене все. Слава Україні, слава нашим Збройним силам, дай Бог нам всіх мирного неба.